Ми працюємо з дітками від 3 до 18 років. Діти, які займаються у грудках еколого-натуралістичного напряму, вивчають, як доглядати за тваринами, як піклуватися за домашніми тваринами, які бувають свійські тварини та дикі. Тому взагалі показувати лише засобами презентації, якісь мультимедійні проекти. Це говорить о тому, що діти не мають змоги контактувати. Тому ми намагались створити якийсь міні-зоопарк в дитячому центрі. У нас є кабінет для занять гуртка, у нас вже є акваріум, у нас є папуги, у нас є черепашка. Тобто ми маємо змогу якимись маленькими кроками все ж таки йти до своєї мрії. Гурток у нас «Щаслива лапа», називається «Щаслива лапа». Дітки в нас є, їм дуже подобається. Вони приходять, допомагають мені, піклуються про тваринок. У нас є папуги «Карела», це жовтий лімончик, сіренький «Ківі» і зелений «Кеша». Хвилястий попугайчик, і черепаха, красновуха черепаха, її звати Мася. Діткам дуже подобається, вони з задоволенням міняють воду черепашки, це треба робити кожні 3-4 дні. Лімончик у нас приїхав в Миколаєва, він теж переселенцям. Випала можливість взяти участь в громадському бюджеті, у конкурсі та створити проєкт невеличкий. З Валентиною Кондратівною ми попрацювали, обговорили, які в нас є можливості і вивчили інтереси дітей, батьків, наших співпрацівників, що ми зможемо, що в наших силах. Ми плануємо будівництво нашого міні-зоопарку. Вже почали розбудовувати нашу клумбу. Ось на цьому місці будуть зелені насадження, вольєри. Планується ось на цій території від воріт і до наших будівель. Так, альтанка десь. Альтанка буде в центрі. Так, і ще буде. І пруд. Пруд планується ось там, де дрова. Уся територія буде викладена в українському орнаменті. В нас буде тротуарна плитка з якимось орнаментом національний, український, патріотичний. Завжди ми намагаємось працювати на позитиві, незважаючи на те, що ми зараз всі більш в такому стані, хвилюємося за своїх рідних, але ми не повинні забувати про те, що ми виховуємо дітей, і вони не винні, що зараз живуть у країні, яка, на жаль, опинилась в таких обставинах. І намагаємося відволігти їх від військових дій, від того, що вони стикаються з горем. В такому малому віці, ми коли були в їх віці, ми слово «війна» чули тільки з екрану телебачення, бо якихось книжок, але, на жаль, ось така ситуація. Тому, я думаю, наш міні-зоопарк допоможе їм відволіктися, налаштуватися на якісь гарні емоції, десь навіть якийсь релакс або реабілітаційні якісь можливості ми зможемо за допомогою нашого зоопарку рішити. Так? Зоопарк буде доступний для усіх бажаючих.